Росіяни атакують Донбас. 10 нападів відбито, проте окупанти наступають вздовж своєї смуги оборони на сході. А війська РФ обстрілюють села і бомблять ракетами. Постраждало понад 40 населених пунктів, є загиблі і поранені. І також вони готуються до захоплення Сєвєродонецька, принаймні про це пише Інститут вивчення війни, і кажуть, що це може статися в найближчі дні. Окупанти можуть розпочати битву до того, як повністю відріжуть наші наземні лінії комунікації. Американські аналітики додають, що наступ російських окупантів планується ще й на Сіверськ. Для цього вони завдали удар по Запоріжжю, щоб знищити ключовий логістичний центр українських військ, які зараз захищають Схід. На цю тему долучаємо до нашого етеру Олександра Коваленка. Це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, доброго вам дня. Пане Олександре, чуєте мене? Я вас чую. Так, давайте з вами поговоримо, проаналізуємо от плани російських окупантів на Сході. Навіщо їм атакувати Сєвєродонецьк, наступати на цей напрямок? І що буде на Сіверську? Ну, знову ж таки, вони зараз обмежуються Луганської та Донецької області, як ця для них є мета номер один. Вони зменшили свою мету взагалі по окупації території України. Зараз для них це буде головною перемогою, яку будуть пропагандистські ЗМІ ретранслювати саме в Російській Федерації. Але треба зауважити, що, знову ж таки, цей напрямок – це єдина, в якому вони можуть інерціально якось демонструвати активність своїх основних підрозділів. Чому? Тому що саме на цьому плацдармі зараз сконцентрована найбільша кількість батальйонно-тактичних груп російських окупантів. Тобто в них є все ж таки чисельна перевага, особового складу, технічна перевага. Але вони не спроможні зараз здійснювати якісь більш масштабні наступальні дії, знову ж таки, які обмежуються тим, що їм не вистачає ресурсу, як людського, так і технічного. Тобто Сєвєродонецьк, Лисичанськ, цей район, він для них є, ну, майже якимось піком їх можливостей на сьогоднішній день. Але, знову ж таки, ми бачили інші ситуації, які мали місце в лютому та березні в Чернігівській, Київській області та Сумській, коли вони також досить стрімко, до речі, стрімко дійсно наступали, захоплювали території, а потім були вимушені тікати під контрнаступом Збройних сил України. А зараз їх наступ в рази він на порядок навіть менший, аніж це було в Чернігівській, Сумській та Київській області. Він більш повільніший, але вони просуваються. Тобто ми можемо сказати так, вони просуваються в першу чергу саме через те, що в них є зараз чисельна перевага, як у особовому складі, так і у техніці. Але ця перевага їм не надає можливості просуватися, наприклад, також само швидко, як це було в Чернігівській та Київській області. Тобто вже є висновок їх спроможності, їх ефективності, їх наступальних дій. Але потім почнеться контрнаступ Збройних сил України, який буде, ну, вибачаюсь, приблизно улітку. Саме тому ми можемо казати про те, що це тимчасова перевага. Ну от перевага кількісна справді є, а от наскільки вона якісна, ця перевага, як в особовому складі, так і враховуючи їхню зброю, їхнє оснащення і так далі? Російська Федерація, вона використовувала найбільш боєздатні підрозділи саме у лютому та березні. Ці підрозділи, ми дуже добре знаємо, що з ними сталося, їх було або знищено, або вони були відправлені в Росію або перегруповані, тому що зазнали досить серйозних втрат. Тобто найбільш боєздатні підрозділи, вони зараз не в тому якісному составі, який був, наприклад, на 24 лютого. Щодо техніки, зараз ми бачимо, як в Російській Федерації починається масова розконсервація ще радянської техніки. До речі, це йде мова і про танки Т-62. Ми бачили, як в Мелітополь прийшли состави з танками Т-62 залізничними шляхами.
Тобто це танки, які вже не вироблялися в Радянському Союзі ще у 1975 році. Тобто їх виробництво воно завершилось саме у 1975. Ми можемо з цього робити висновки, яка в них ситуація зараз саме по техніці, що вони не використовують Т-72, з консервації вже перейшли на Т-62, які вони перенаправляють на Запорізький плацдарм. Та треба розуміти, це танки, ну навіть на які трошки вже якось жалко використовувати НЛАУ та Джевелін, бо ну це хлам. Це хлам, який прийшов за 2 чи 3 покоління з якогось минулого. Ну але цей хлам ще на щось здатний взагалі? Чи це просто ось таке замилювання очей, нібито у нас є зброя? Це знову ж таки вони намагаються кількісно вогневу потужність своїх підрозділів якось підтримати, але це вогнева можливість цих танків, вона у сучасній війні, вона вже не є вирішальною. У сучасній війні є вирішальними тактика та стратегія використання сил та засобів. У України зараз є перевага у безпосередньо тактиці використання своїх підрозділів. Тобто наша оборонна тактика та контрнаступальна по найбільш місцям розташування російських окупантів, які виснажені, вона себе виправдовує. Вона себе виправдала в Київській, Чернігівській, Сумській області. Вона зараз себе виправдовує в Харківській. І ось та активність, яку ми спостерігаємо від окупантів на Донбаському плацдармі, вона знову ж таки тимчасова. Щодо іншого безпосередньо технічної та технологічної переваги, ми отримуємо зброю від наших міжнародних партнерів, яка технологічна вже, ну, вона не стільки на покоління чи два покоління випереджає російську зброю. Ну, це вже космос, якщо порівнювати з Т-62-ми. Тому це виключно для використання вогневого потенціалу Т-62. Але використання його дійсно як ефективного елементу у сучасній війні, та ні, про це мови не йде. Пане Олександре, от Німеччина зараз якось стримує поставки озброєння в Україну і Ізраїль. Знаємо, заборонив Німеччині постачати ізраїльське озброєння, мається на увазі озброєння за ізраїльським патентом, виготовлене на Німеччині. Від чого ось це постачання стримує Україну? Що не дозволяє нам зробити? Насправді, скажімо так. Як постачальники зброї, Ізраїль та Німеччина, вони дуже допомогли Україні, це правда. Але якщо і без них, то і не треба, тому що у США або у Великої Британії та інших країн Європейського Союзу, та не тільки Європейського Союзу, які допомагають Україні, достатньо дійсно сучасної зброї, яку вони можуть постачати нам для того, щоб ми мали саме здобули цю перевагу над кількістю та технічним оснащенням російських окупантів. Тому ну не хоче Німеччина нам досить швидко та якісно допомагати, то й не треба. Так само, як Ізраїль. Треба розуміти, що в цих країнах дуже серйозне проросійське лобі. Історія, вона вже відмічає ось ці країни, що Ізраїль, який пережив свого часу таку трагедію, ізраїльський народ, який пережив свого часу таку трагедію, як Холокост, але закриває очі на те, що відбувається в Україні. Так само, як і Німеччина, яка свого часу цей Холокост та й ініціювала, але теж закриває очі на те, що відбувається в Україні. А в Україні зараз відбувається саме геноцид українського народу російськими окупантами. Та не тільки українського народу. Саме та продовольча криза, яку зараз каталізує російські окупанти своїми діями, вона буде вже відноситись майже до усього світу. Але Ізраїль та Німеччина на це закривають очі. Добре, вони війдуть в історію як ганебні представники цивілізованого світу саме під час цієї українсько-російської війни. Але окрім одноосібних рішень Німеччини і Ізраїлю, є ще НАТО, яке стало трохи відступати назад, знову співаючи свою пісню, що, мовляв, постачання летальної зброї провокує нібито Росію на те, що ну, на конфлікт безпосередньо між НАТО і Росією. Чому так? Чому вони знову йдуть назад?
Коли я чую якусь ось таку риторику, у мене виникає питання, який конфлікт між Росією та НАТО? Росія зганьбилася в конфлікті з Україною. Про який конфлікт між НАТО та Росією може йти мова? От в цьому і питання, чому НАТО тоді використовує ось цей аргумент в тому, що відмовляється постачати летальну зброю Україні? Ну, знову ж таки, США – це член НАТО. Член НАТО. Польща – це член НАТО. Так. Велика Британія – так. Данія – так. Словакія, Румунія, знову ж таки, ці країни, Чехія і такі інші. Ці країни та багато інших, вони є членами НАТО. Те, що там собі каже якийсь представник, це його особиста думка. Та це, мабуть, навіть і думка якогось альянсу цілком, але не кожної країни окремо. Польща нам постачає дуже багато зброї з своїх складів, ще радянську, яка в неї залишилась. Зараз ми бачимо, як взаємодіє також Велика Британія та США на постачання зброї. Навіть Австралія нам постачає зброю, не дивлячись на те, що це зовсім інша взагалі країна на якомусь далекої-далекої кінці нашої планети. Але тим не менше вона постачає нам зброю. Тому казати про те, що НАТО нам не допомагає, а взагалі, мабуть, в якомусь сенсі. Але не окрема кожна країна, яка є членом НАТО, допомога є, та вона дуже суттєва. За це велика подяка кожній країні, яка представляє нам допомогу. Та сором тим, які не допомагають. Знову ж таки, ми знаємо ці країни вже досить добре. Пане Олександре, окрім цієї загострення ситуації, чергового загострення ситуації на Сході, чи може Росія вдаватися до такого перефокусування і, можливо, щоб змістити увагу, наступати на якихось інших напрямках? Знову піти на Чернігівщину, знову піти на Київщину? Так, цей сценарій, він дуже вирогідний, але тільки у фантазіях Росії. Чому? Тому що це стратегічно та тактично вони зараз не можуть реалізувати. Вони можуть це реалізувати, наприклад, у форматі диверсії, диверсійних груп, але не якогось повномасштабного наступу. Чому? Тому що, наприклад, 24 лютого під час повномасштабного наступу саме на північний плацдарм було використано більш ніж 35 батальйонів тактичних груп. Це дуже велика кількість, насправді, та вона б не змогла, насправді, не тільки окупувати та контролювати Київ. Вона не змогла навіть контролювати досить довгий час Київську, Чернігівську та Сумську області. Їм не вистачало ресурсів. Зараз ми можемо спостерігати невелику кількість російських військ саме на території Білорусі. А якщо казати про армію Білорусі, яку, до речі, Лукашенко так і не надав Росії, навіть не дивлячись на те, що був дуже великий тиск Москви стосовно передачі командування білоруської армії до російських генералів, та в рамках повномасштабного вторгнення в Україну він цього не зробив. Але якщо навіть казати про спроможності білоруської армії, то це максимум 20 батальйонів тактичних груп. Тобто армія, яка є насправді паперовою білоруська, яка дуже-дуже низької якості, якщо порівнювати навіть з російською армією, яка ганебно тікала з Чернігівської та Київської області. На що вона спроможна, якщо вона навіть не є по кількості, не відповідає по кількості тому потенціалу, який використовувався росіянами у лютому проти України на північному плацдармі. Тобто, якщо вони навіть на це підуть, на що я дуже сумніваюся, то це буде в першу чергу їх самогубство. Я вважаю, що в Мінську це дуже добре розуміють. Пане Олександре, дуже дякуємо вам за таку цікаву аналітику. Олександр Коваленко був з нами на зв'язку, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Поговорили про плани Росії на Сході і загалом про те, чого від них очікувати найближчим часом.